наразі європейський ринок дешевше, ніж регульована ціна в Україні. Дешевше буде чи ні? Дати можливість населенню купувати газ, кого вони забажають. Нафтогазу є ідея створити свого оператора, який буде займатися постачанням газу населенню. Працюємо над збільшенням її можливості роботи. Що ви пропонуєте? Ліквідовувати Нафтогаз – це дурна ідея. Хто готовий купити Нафтогаз? Це не сексуально. Як правило, це не притяг людей. Привіт! В ефірі програма «Он воно як». Її ведучі Аліса Юченко, Денис Бігус. Сьогодні говоримо про ціну на газ у ваших платіжках і чи може вона бути меншою. Спойлер! Меншою вона не буде. Извините, не здержався. Говоримо із Андрієм Коболєвим, головою управління «Нафтогазу». З 1 травня ціна на газ для населення повинна зрости з нинішніх 8,5 гривень до майже 10 гривень за кубометр. Так вже в нас запланував уряд, а Андрій Коболєв у середині березня написав прем'єру листа, що ні, можна і не підіймати. І чому це можна? Ми вважаємо, зараз якраз є унікальний момент. І цей унікальний момент полягає в тому, що ціна на європейському ринку газу, яка є референтною для всього українського ринку, впала настільки, що на квітень вона буде нижчою, ніж регульована ціна. Ціну на газ для населення регулює уряд. Він зобов'язав «Нафтогаз» купувати газ державної компанії «Укргазвидобування» і продавати його постачальникам, які далі продають газ населенню. Ціна, за якою «Нафтогаз» купує блакитне паливо, фіксована. Далі «Нафтогаз» робить свою націнку і продає газ постачальнику. Той теж робить власну націнку. Вона теж фіксована. Так виникає та ціна, яку за газ платите ви. Зараз 8,50 за кубометр. Цей механізм визначає постанова Кабміну про покладання спеціальних обов'язків, скорочено ПСО. Головним аргументом, заради якого чи яким пояснюють необхідність підтримання механізму газбутів, було якраз це регулювання і утримання ціни на певному рівні. Я не буду зараз коментувати, наскільки це коректно, але якраз зараз є можливість дати ринку запрацювати в сегменті приватних споживачів або домогосподарств, так само, як ринок працює в сегменті комерційних компаній. І це як? Це відмінити монополію газбутів на постачання газу населенню. Це не означає, що хтось їх з ринку викидає, чи знищує, чи ліквідовує. Але припинити зобов'язання «Нафтогазу» продавати газ цим компаніям, а дати можливість цим компаніям купувати газ, де вони захочуть, тому що є ринок. Є ціна на ринку, яка є такою ж приваблою, як ціна «Нафтогазу». Є можливість населення або споживачів самим обирати, де вони хочуть купувати газ. Чи в «Газбуту», чи в якоїсь приватної компанії, чи в «Нафтогазу». І тут є важливий такий момент. Нас критикують, що а якщо раптом ринок розвернеться в інший бік, і ціна знову почне зростати. І дійсно, як буде рухатись ринок, передбачити досить важко. Можна вгадувати, але є певна тенденція, але все може бути. І на це є проста відповідь. Якщо це станеться, можна повернутися до режиму ПСО. Але якщо в нас є місяць, коли ринок може запрацювати і дати можливість населенню купувати газ, кого вони забажають, чому цим не скористатись? Більш того, згідно з планом, який закладено в постанову уряду, яка регулює цей самий ПСО, з травня очікується підвищення газу на 20%. З такої точки зору, з 99% вірогідністю, я можу сказати, що в травні регульована ціна, якщо її підняти ще на 20%, буде вищою, ніж ціна ринку. Ринок не відскочить за місяць на 20%. Цього просто не відбудеться. Тому зараз є чудова можливість на додачу до процесу монетизації субсидій, який я також очікую дасть багато позитивних наслідків, в
тому числі перевірку, а які споживачі, які отримують субсидію, є реальними, а які є так званими мертвими душами. Все це насправді дозволило б завершити реформу ринку. І завершити її в тих частинах, які може відчути споживач. Тому що якщо поставити себе на місце споживача, все, що він бачив до цього, в нього нічого не змінювалося, окрім збільшення тарифу на газ. Звичайно, це нікому не подобається. Монетизація субсидій і право вільного вибору постачальнику – це є ознаки здорового ринку газу. Її треба просто закінчити і поставити в цьому крапку. І повертаючись до питання газбутів, якщо вони зможуть вижити в конкурентних вимогах, якщо вони зможуть купувати газ, розраховуватись за нього в інших постачальників, таке життя – це конкуренція. А якщо не зможуть, це буде ознакою того, що ці компанії насправді не компанії, а як ми підозрюємо, є просто механізмом крадіжки грошей та газу, який було створено тими самими облгазами. От я майже не маю сумнівів, що ті, хто зараз прослухав цей монолог, вони думають, так, тепер конкуренція, ПСО, ринок, дешевше буде чи ні? Ну, тобто, наразі, реально, це єдине, наразі, що всіх хвилює. Наразі європейський ринок дешевше, ніж регульована ціна в Україні. На квітень. Ми, як Нафтогаз, купили нещодавно перші, і це суттєві обсяги газу, ми не розкриваємо, які самі, тому що це поки що комерційна таємниця, ми купили їх за ціною, якщо додати всі витрати, транспорт в Україну, податки, все, що додається, і невелику маржу тих самих постачальників газбутів, вона повинна бути меншою, ніж та ціна, яка зараз є рульована на ринку. І ринок продовжує падати. Тому в цій момент дійсно... І що ви пропонуєте? Тобто, що треба зробити, щоб зменшити ціну? Ми пропонуємо, в принципі, зняти регулювання ПСО. Тобто «Нафтогаз» не зобов'язаний викуповувати газ «Укргазвидобування» і продавати його далі газбутам. А як має бути? А газбути, якщо вони хочуть далі постачати газ населенню, можуть купувати газ за меншою ціною, ніж «Нафтогазу» на відкритому ринку. От і все. А газбути проти цієї моделі? Хто проти? Ну, судячи з коментарів сьогодні в пресі і наскільки активно медійна група пана Фірташа та Льовочкіна почала нас критикувати за цю ідею, я так розумію, що це відповідь, що вони проти. А чому, якщо вони можуть купувати дешевше? Тому що на ринку є інший аспект. За цей газ треба платити. А зараз він газ «Нафтогазу» і за нього не платять. Я так думаю, що ось саме цей момент ринковості їх не дуже задовольняє. Зміна моделі закладена в самій постанові уряду, і дата зміни моделі припадає на травень 2020 року. Така була домовленість між урядом і МВФ. Ми говоримо, що ринок зараз так склався, і нам всім так повезло з ціною на газ, що цю модель доцільно не чекати до травня 2020 року, а змінити прямо зараз. Не чекаючи ще один рік. Ось, тобто, в плані уряду закладна зміна моделі. Вона просто пізніше, ніж пропонуємо це зробити ми. І для цього зараз є об'єктивні умови. Окей, за оцінкою «Нафтогазу», скільки ще боргів створять газбути за оцей рік очікування? Плюс-мінус. Важко передбачувати, але я так за історичною тенденцією думаю, що ця цифра буде точно більшою, ніж 10 мільярдів гривень. Можливо, 20. Важко передбачити. Вони дуже непередбачувані хлопці. Особливо зважаючи на той факт, що газбути – це компанії, як ми називаємо їх, без жодної суті. В них немає активів, фактично. Їх єдине завдання – це по великому рахунку виставляти рахунки населенню, отримувати гроші і переводити їх далі по ланцюжку. Це все можна робити, навіть не володіючи стільцем, на якому сидить, шановна пані ведуча. Свого часу писали про те, що в «Нафтогазу» є ідея створити свого оператора, який буде займатися постачанням газу населенню. Що з цією ідеєю? Ця компанія була створена. Ми наразі працюємо над збільшенням її можливості роботи. І ми, в принципі, готуємося для того, щоб стати повноцінним оператором ринку продажу газу населенню. Ми наразі вже продаємо газ напрямку населенню в деяких випадках. Але оскільки газбути штучно обмежують права споживачів переходу до нас,
різними механізмами, там завищеними рахунками, ненадання відповіді щодо відсутності заборгованості, незаконними донарахуваннями. Тобто вони тримаються за цей бізнес, а ця компанія не може нормально запрацювати. Тобто ви не можете конкурувати вільно з опонентами, які грають не за правилами. Ну, наприклад, навіть там важко знайти серед державних органів людину, яка б сказала, що газзбути законно донараховують до рахунків населенню певні там коригування щодо температури, ще чогось. Тобто, використовуючи такі механізми і відносно безкарно використовуючи, от ми якраз коли йшли на це там інтерв'ю, я дивився новину про те, що регулятор досі чекає на дозвіл державної регуляторної служби, щоб перевірити облгази і перевірити газбути. Тобто ця дискусія вже триває, здається, третій місяць, досі ніякої перевірки немає, а ці компанії просто роблять все, що вони забажають. Конкурувати з ними і очікувати, як всі говорять, ну вийдіть на ринок і заберіть собі споживачів. Ми банально не можемо. Яка зараз частка ринку у цієї компанії? Ну так, щоб розуміти. Це там менше 1%. Дуже маленька. Так, і якраз відміна ПСО і відміна монопольного положення газбутів на цьому ринку дозволить цій компанії нарощувати свою базу споживачів. Знову ж таки, повторюся, ми не вимагаємо якогось знищення газбутів чи заборони їм працювати на ринку. Ми просто хочемо, щоб вони були в конкурентних відкритих вимогах, як працює весь ринок. Ця компанія на 100% належить Нафтогазу? Так. Да. Окей, в новій моделі газбути починають купувати газ за гроші. Яка буде ситуація з вже створеними боргами? Не знаю. Мені важко передбачувати, і це наше головне побоювання, що в певний момент часу газбути просто скажуть, а ми банкрути. Всім, кому винні, всім прощаємо. І зважаючи на те, що в них, як таких, немає жодних активів, окрім, можливо, боргів їх споживачів, і навіть в цьому в мене є серйозні сумніви, тому що ці компанії дуже непрозорі. Вірогідність того, що Нафтогаз просто буде вимушений списати десятки мільярдів гривень боргів, як просто втрачені, вона є дуже-дуже великою. Була заява Гройсмана стосовно того, що за цією формулою розраховується не чітко ціна, а максимум, і в принципі можна продавати дешевше, хоч зараз, і нічого не стримує. Продавати кому? Тобто, що Нафтогаз може продавати газ дешевше, ніж визначено в постанові, і начебто в постанові лише верхня планка. А ви можете продавати дешевше? З точки зору цієї постанови і таким чином, як вона написана, такої можливості, щонайменше, як говорять наші юристи, там немає. І я думаю, що в рамках продажу по цій постанові, якщо продавати дешевше, я відразу отримаю негативний висновок державного аудиту з усіма наступними наслідками. Це ми вивчаємо можливість здатності продавати за межами механізму ПСО, просто як комерційний газ, запропонувати кінцевому споживачу і продавати його по такій ціні. Проблема то полягає в тому, що регулювання, яке залежить не тільки від уряду і Кабміну, а й від регулятора зараз таке, що газбути фактично тримають кінцевих споживачів заручниками. І навіть якщо ви прийдете до кінцевого споживача, а ми це тестували, є ціла історія Фейсбуку, однієї нашої співробітниці, яка хотіла перейти від, здається, Київоблгазу до газопостачальної компанії НАК «Нафтогаз України». Скільки не витратила на це часу, і, здається, досі цей процес не завершений. Там вимагають купу папірців, і фактично домогосподарства не мають такої можливості. Тому вільного ринку для населення наразі не існує. Ці правила треба розблокувати, і тоді дійсно компанії в рамках комерційної торгівлі отримують можливість брати собі таких споживачів. Наразі я вам приведу банальний приклад. Споживач хоче змінити постачальника. Він вимушений за діючим регулюванням отримати довідку від попереднього постачальника, що в нього немає боргів. Він приходить за довідкою. Йому дають довідку, де йому донарахували якийсь там черговий коефіцієнт. І говорить, так як це у вас немає боргу? У вас є борг? Куди ж ви від нас? Від нас нікуди. От і все. Тому, на жаль, так не працює.
І якщо навіть ви, як домогосподарство, захочете прийти і змінити постачальника з вашої компанії газопостачальної до Нафтогазу, ну, за нашим персональним досвідом, цей процес займає місяці, і в багатьох випадках він не закінчується успіхом. Тому тут треба розблокувати і створити конкурентні вимоги. Ми це пробували робити багато разів. Це знаєте, як ви, діти, вчиться плавати, а коли не вчитеся, ми вам басейн води нальємо. Це той самий приклад. Лунала ідея однієї кандидатки в президенти не так давно ліквідувати Нафтогаз. Потім вона уточнила, що вона має на увазі ліквідувати Нафтогаз як посередника, який купує, перепродає газ населенню. Це, власне, те, про що ви говорите, чи ні? Це кардинально не те, про що я говорю. Думаю, що, ну, по-перше, я не вірю, що всі ці обіцянки знизити вдвічі ціну, ліквідувати Нафтогаз, вони колись кимось будуть виконані. Це просто неможливо. Нафтогаз, як група компаній, має певну цінність для акціонера. Якщо комусь не подобається, що він в державній власності, повторюсь, його можна продати. Я не впевнений, що це правильний крок, але фінансово точно принесе багато грошей в державний бюджет України. Сподіваюсь на благо всіх громадян України. Ліквідовувати Нафтогаз – це дурна ідея, тому що Нафтогаз є власником як активів, так і прав вимоги. Наприклад, досі реалізованої, в процесі реалізованої другої половини нашого виручу в Стокгольмі. Тобто ми там 2,7 мільярди отримали, 2,7 мільярдів ми ще плануємо отримати. Навіщо ліквідовувати компанію, яка має таку цінність? Для мене це просто незрозуміло. Ліквідовувати як посередника у торгівлі газом з населенням? Вона це мала на увазі, вона уточнювала. Нафтогаз не продає газ населенню. У нас є інші посередники, яких так само ми не закликаємо ліквідовувати. Ми закликаємо створити ринок газу і подивитись, хто виживе. Дати конкурентним силам визначити, хто повинен продавати газ кінцевому споживачу. Споживач сам розбереться. Не треба визначати за нього. Це головний принцип ринкових механізмів. Дайте можливість домогосподарству самому обирати, в кого вони хочуть купувати газ. І тоді буде конкуренція, будуть компанії. І саме головне, що в цьому підході питання політизації газу, ну, також, думаю, займе 2-3 роки, але воно зникне. Тому що не потрібно визначати і встановлювати ціну. Не потрібно витрачати години дискусій політичних, яка повинна бути ціна. Якщо є ефективний ринок, якщо є конкуренція, він сам встановить ціну. Ми ж не спілкуємо з вами з ринку, наприклад, бензину. Бензин – велика частина витрат багатьох українських родин. Там є ринкові сили. Так, буває дискусія, наскільки ці ринкові сили правильно працюють. Про це дискутують. Але з точки зору якихось посередників, хто продає, кожен споживач повинен мати право самому обирати, де купувати бензин. І він сам визначиться. Дайте це право людям. Вони розумні, вони знають, як їм скористатися. Хто готовий купити Нафтогаз? Ми просто так говоримо про продаж. Хто купує? Я думаю, що готових і бажаючих немає. Є дуже важливе цікаве питання, а чи потрібен Нафтогаз державний? І тут є дуже цікава дискусія, тому що є багато людей, які говорять, а навіщо нам така велика державна компанія? А давайте її просто поділимо на шматочки і щось з нею зробимо. Продамо, наприклад. Я думаю, що з точки зору найбільш реалістичного варіанту, це нам скопіювати модель таких двох за різних за ідеологією, але дуже схожих за методом реалізації країн, як Норвегія і Китай. Що вони зробили? Вони взяли великі державні компанії в нафтогазовій галузі і міноритарні долі, тобто не ті долі, які дозволяють приймати критичні стратегічні рішення, розмістили на міжнародних біржах. В чому плюс такого рішення? По-перше, власник держави отримала гроші за розміщені акції. Китай. Керована ідеологія, є там наслідком керування комуністичної партії Китаю, здається.
вони так само прийшли до такого ж рішення. І ці акції розміщені не на китайській біржі, а, якщо я правильно пам'ятаю, на біржі Нью-Йорку. Це гроші. Це здатність залучати на зовнішніх ринках гроші в великому обсязі для потреб як цієї компанії, так і економіки в цілому. І останнє, саме головне, це прозорість. Прозорість, тому що регулювання бірж дуже жорстке. І воно вимагає від менеджменту компаній дотримання широкого кола вимог, які всі обертаються навколо принципу некорупційності. Тому, продавши таку частину і розмістивши акції на біржі, вони отримали гроші, вони отримали прозорість, вони отримали ефективний менеджмент. Це варіант, який з одного боку, і зберегли контроль над компанією. І це варіант, який в нашій пропозиції стратегії ми направили, ще здається, позаминулого року уряду України, як нашу пропозицію для кінцевої мети стратегії НАК «Нафтогаз України». Ця стратегія так само розрахувала, яка може бути в такій ситуації вартість компанії, скільки на цьому може заробити уряд, і чому це краще, ніж просто розділити «Нафтогаз» шматками і спробувати його продати на українському ринку за менші гроші, що часто пропагандують багато наших опонентів. Прізвища яких ви все одно не скажете? На жаль. Було кілька гіпотез, а без імен надзвичайно складно. Ми взагалі звикли до більшої персоніфікації розмови. Я нудний корпоративний менеджер. Від мене не можна очікувати багато цікавих новин. Насправді, у всьому світі газовий бізнес – це нудний бізнес. Якщо ви запитаєте випускників більшості провідних вузів світу, чи хочуть вони йти в якусь там енергетику, чи в бізнес комунальних послуг, це не сексуально. Як правило, це не притягує людей. В Україні через історію всіх наших політичних криз газовий бізнес став якимось таким епічним батлом. Я завжди проводив дуже простий приклад. Їдучи в таксі, ви можете запитати водія, яка зараз ціна газу. І вам 90% випадків дадуть відповідь до копійки. А потім запитаєте в нього, а який рахунок в нього за газ, персонально, який він оплачує. І в більшості випадків відповідь буде, я не знаю. Це якраз показує, що ця тема є дуже популярною і дуже цікавою для всіх, але коли в практичних наслідках, коли стосується кожного, людям не сильно цікаво. Заява пана Вітренка про те, що є питання до компанії «Еротрейдинг», власником якої донедавна був інший співробітник «Нафтогазу» пан Фаворов. Про що вона говорить? Чому вона з'явилася, ця заява? Це можна прочитати, що це може бути одним із проявів майбутніх конкурсантів на, власне, майбутніх претендентів на ваше місце. Тобто, начебто розпочалося якесь змагання. На ваш погляд, що це було? Ну, перша заява – це внутрішній документ, який, на жаль, потрапив до преси в не зовсім зручний момент. Але наші опоненти часто користуються такими трюками. Тому, можливо, це частково було і очікувано. Пан Вітренко звернув увагу на питання, яке він вважає, вимагає детального дослідження. Я вважаю, що така заява є проявом того, що на «Нафтогазі» дійсно працює система корпоративного контролю, і будь-який співробітник має право підняти таке питання. Зважаючи на широкий публічний розголос, як я вже казав, ми найняли, і вони вже активно працюють, міжнародну компанію для проведення forensic аудиту. Forensic аудит – це більш широкий аудит, який вивчає також і певні питання за межами самої компанії, що відбувалося в тих чи інших транзакціях. І я не сприймаю цю ситуацію як боротьбу за крісло голови «Нафтогазу». Я досі давно знаю пана Вітренка, і це точно не та причина, через яку він звертав увагу на це питання. Дивіться, ситуація, описана в тій доповідній, виглядає так, що «Нафтогаз», можливо, задешево продавав газ компанії «Еротрейдинг»,
до якої, можливо, досі має стосунок пан Фаворов. І те, що навряд чи хтось може якось перевірити і довести, навіть аудит, це чи має стосунок Фаворов наразі до компанії, з якої він юридично вийшов. Як це перевірити? Ну, мені все-таки здається, що це перевірити цілком можливо. І для цього є інструмент. Перевірити всі документи з виходу і перевірити наявність якогось економічного інтересу пана Фаворова в компанії Aerotrading. Для цього треба вивчити весь пакет документів. Він вже приносив документи заздалегідь. Його формально там немає. Там немає його серед... Саме так, його там формально немає. А серед іншого треба перевірити, чи приймались якісь рішення в процесі торгівлі газом не в інтересах Нафтогазу. Давайте це так сформулюємо. А в інтересах, можливо, когось іншого. Це другий елемент перевірки. Якщо пана Фаворова немає в компанії Aerotrading, якщо аудит підтвердить, що рішення щодо продажу газу, які приймались, були ринковими і в інтересах Нафтогазу, тоді, мабуть, відповідь, що в цьому ніякої проблеми немає. І якщо будуть знайдені рішення, які були прийняті не в інтересах Нафтогазу, а в інтересах будь-якої іншої третьої сторони, Еру, чи там є ще там трейдер Метида, чи там ще якийсь інший трейдер, чи трейдер компанії, там, ну, хочу назвати всі назви, які будуть в аудиті, ми скоро це побачимо. Але критикувати чи говорити, що якщо людина вийшла з якоїсь компанії, вона точно зберегла в ній якийсь економічний інтерес, ну, на мою думку, це некоректно. І це можна перевірити. Та, ну, в українських реаліях ми зазвичай якраз маємо справу з ситуаціями, коли людина ніколи не втрачає інтерес на компанію, до якої вона давно формально не має жодного стосунку. І ви чудово знаєте, що так працює плюс-мінус весь депутатський корпус. І я можу припустити, що і ті ваші знайомі, які змінились за 5 років. Тобто, формально... Окей, я, наприклад, не уявляю, чим можна довести участь Фаворова в Aerotrading, якщо він вже реально підтвердив, що його там немає від самого початку. Якщо це можна зробити, то чи проводилась така перевірка тоді, коли він говорив, що він вийшов з цієї компанії? Проводилось. Перевірка, звичайно, проводилася, а наразі аудит вивчає не стільки... Хоча цей факт так само буде перевірений, тому що це була перевірка внутрішньої служби, тепер це буде перевірка зовнішньої компанії, зважаючи на публічність питання. Але на додаток до цього вони перевірять і всі транзакції, до яких прямо чи опосередковано мав відношення пан Фаворов, з точки зору їх ринковості. І з те, про що ви говорите, чи ринкова була ціна, чи вона була занижена, вона допоможе дати відповіді на питання, а чи був якийсь інший інтерес, ніж інтерес Нафтогазу, використаний як мета прийняття цих рішень. Це потребує спрощення. Зараз з'ясовують, чи не надто задешево Нафтогаз продавав? В тому числі. Це не одне з питань, яке ми задали аудиторам. Це одне з питань, чи не занадто дешево Нафтогаз продав газ, тому що з точки зору української реалії Фаворов прийняв дуже правильне рішення. Тобто ми зекономили багато грошей. Якби вони продали його в грудні, ми б зараз продавали його саме по тим низьким цінам, про які я говорив до цього, набагато дешевше. Набагато ця цифра за поточною ціною, це вже там різниця 1 200 000 гривень є. Це не відміняє необхідності відповіді на питання, а чи ціна в грудні не була якоюсь абнормально низькою. Але з точки зору там Нафтогазу і всієї цієї транзакції, це точно плюсова транзакція в кінцевому результаті. Ну, залежить від довгостроковості перспективи. Через згоден. Місяць ринок зміниться, і ви, ну... Згоден. Саме тому відповідь на це питання, яке ви сформулювали досить чітко, так само повинна бути в цьому аудиті. А результати цього аудиту повинні бути? Публічними. Коли? А, час коли. Я очікую, що це буде, знову ж таки, кінець квітня. Наш попередній випуск інтерв'ю з Андрієм Кобилєвим можна знайти на нашому YouTube-каналі. А на сьогодні завершуємо. Це була програма «Он воно як». Побачимося за тиждень.